Пане Олексію, ймовірна війна в Європі більш широкого масштабу. Чи може дійти до цього? Давайте почнемо з цього нашу розмову. Ну, ви знаєте, все-таки, я думаю, тут треба прямо говорити, що війна в Європі йде і вже давно. Де-факто вона почалася в 2014 році, а в 2022 році вона тільки розширила свій фронт. Тобто, в принципі, тут є така трошки парадоксальна ситуація. З одного боку, частина і політиків, і населення Європи розуміють, що Росія веде насправді таку гібридну війну не тільки проти України, в Україні пряму, але перш за все проти Європи. Але ну, треба визнати і те, що для більшості населення, особливо Західної Європи, все-таки оця пряма загроза Росії є занадто такою примарною і далекою. Тобто так змінився за останніх там півтора-два роки політичний ландшафт. Тобто те, що відбулося, наприклад, ну, в такій країні, як там Німеччина, ну це справді... Це дуже глобальні зміни. Насправді ми не дуже, можливо, іноді це розуміємо. Наскільки... Пане Олексію, про німців одразу. Ось мені буквально сьогодні потрапляла інформація на очі, але зараз я не можу її знайти під рукою. Опитування провели серед німців, і там менше 20% готові захищати зі зброєю в руках свою країну. Так, це якраз дуже гарні дані. Більш того, я вам скажу, що ще кілька років тому назад от були подібні опитування, от які країни, яка кількість населення готова зі зброєю оборонити свої країни. То були трошки вищі цифри, в Німеччині це було біля третини. Загалом, ми, якщо будемо дивитися на динаміку настроїв, то, в принципі, ну, видно так, за останні десятиліття Європа занадто пацифікувалася. В тому сенсі, що пацифістичні настрої в Європі, вони стали абсолютно домінуючими. Є певні країни, от, зокрема там Польща, трошки краща ситуація в скандинавських країнах, де рівень, от, наприклад, готовності захищати свою країну, він був трошки вищий, там 40%, в деяких країнах там майже 50%. Але те, що тут, знаєте, це збігається от те, про що я починав говорити, з одного боку і готовність до таких, власне кажучи, дій, а з іншого боку і сприйняття серйозності цієї загрози. І отут є певний парадокс, бо з одного боку, наприклад, от було опитування ще в 22-му році в січні, перед вторгненням, де в більшості країн Європи, коли запитували населення, чи Росія є загрозою в певних сферах, там воєнному, економічному, там кібер і тому подібне, то в більшості країн з одного боку населення сказали, що так є. І, наприклад, от я дивився нещодавно ці дані, в середньому біля половини населення, навіть там Франції, Німеччині, говорило про те, що Росія представляє загрозу в воєнному сенсі для них, ну, тобто для їхньої країни. Але при цьому це не накладається от на те, щоб цю загрозу сприймали серйозно. Тобто, крім країн, які безпосередньо мають і історичний досвід, і є сусідами Росії, це там Балтійські країни, це Польща, трошки, можливо, краще з цим в Скандинавії, але в цілому все-таки для такого, умовно кажучи, пересічного іспанця чи француза, вони співчувають, звичайно, Україні, вони готові в чомусь там підтримати, навіть піти на жертви. Але те, щоб сприймати, що справді російські танки можуть бути, знаєте, десь на вулицях Парижу, ну, вони вважають, що це все-таки фантастика. Так, пане Олексію, яка фантастика? Зараз українська армія показала себе максимально боєздатною. Але ж і російська армія буде з досвідом, не дай Боже, що трапиться, ну ви розумієте, так? І вони підуть далі, і хто зможе зупинити? Половина європейських, крім навчань, армії ніде не брала участі, ну там. Це ж треба так само їм розуміти, що ця армія буде надзвичайно сильна і не буде нічого втрачати, ну вона молотиме все перед собою, я маю на увазі ж росіян. Бачите, коли ми говоримо «треба розуміти», ми говоримо з такої нормативної позиції. Я, скоріше, говорю про те, якими є сприйняття. Звичайно, це... Тобто не так всі думають, як ми, так? Ну.
Абсолютно. Все-таки, ну знаєте, навіть в нас, якщо взяти от, ну, до 22-го року, маючи досвід безпосередньої інтервенції в 14-му році, сприйняття реалістичної загрози воєнного вторгнення в 22-му році, ну прямо скажемо, давайте, не було абсолютно тотальним навіть серед більшості українців. То для якраз от особливо Західної Європи все-таки, на жаль, навіть незважаючи на ці два роки, та загроза від Росії сприймається все-таки як більш примарна. Так, але є і позитиви в тому сенсі, що серед політиків, серед експертів ці зрушення вже відбуваються. І от можливо в якійсь мірі, от знаєте, зараз ті розмови, які почалися про те, що Україна ж може все-таки програти. Це в якійсь мірі може бути добрий інструмент, який трошки, знаєте, приведе до якоїсь реальності певних, принаймні, політиків в країнах, які навіть не безпосередньо сусіди України. Бо те, що Росія, звичайно, може щось робити в Україні, Росія, в принципі, здатна створити певну рівень загроз там в кібербезпеці, там в якихось економічних там речах, шпигунство, ну це сприймалось уже досить давно як факт. Але те, що Росія все-таки справді може, знаєте, їхати на танках по Європі, ну це вже було, знаєте, далекою історією, яка сприймалася все-таки більшістю населення Західної Європи як абсолютна фантастика. Я думаю, те, що ця війна вже майже два роки, те, що ну, такі надії на те, що Путін там досягне якихось своїх невеличких цілей в Україні, знаєте, там хижак трошки там наїсться і заспокоїться, ця думка потроху буде проникати в ну, такі загальні настрої і в країнах, які досить далекі. Але треба враховувати, ну, певну реальність, тому що справді для європейців це дуже дико. Ну, це дуже дико. Війна в 21-му столітті, знаєте, там окопи, танки. Для більшості людей, які займаються своїм життям, розвивають бізнеси і тому подібне. Це, ну, абсолютна фантастика. На жаль, ця фантастика, вона іноді має таку можливість ставати реальністю. Але розраховувати на те, що особливо така, ну як знаєте, стара Європа справді радикально змінить своє сприйняття загрози з боку Росії, я думаю, ну не варто розраховувати, що це буде дуже швидко. Тому але часу в них не так багато контент. Лишається. Німці говорять про 30-й рік, французи так само говорять, що вони будуть переозброюватися. Польща, ну це просто зразок мілітаризації. Пане Олексій, дуже вдячний вам за ваші роз'яснення. Сподіваємося, що наші розмови дійдуть і до європейських суспільств. Росія не зупиниться, це однозначно, нічого її не зупинить. Олексій Полегкий, друзі, академічний директор Центру публічної дипломатії, доєднувся до нашого ефіру.